У Дніпрі пенсіонер підстрелив кривдника. Той постійно погрожував йому та сусідам фізичною розправою. Дідусь каже, терпець рвався, коли нападник кинувся на нього з камінням. Угамував його кількома гумовими кулями із мисливської рушниці. Постраждалий тепер в лікарні, а пенсіонеру загрожує тюремний строк. Ну, думаю, дроб мені не треба, я ж не хочу його вбивати. Я тебе сказал, я не только твою машину побью, я и тебя зарежу, и твою семью вырежу. Хуліганство. Санкція значеної статті, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років.